День працівника оборонно-промислового комплексу тепер відзначатимуть 13 квітня щороку. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. З цієї нагоди президент України вручив нагороди працівникам вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Зеленський наголосив, що Україна має розвивати і нарощувати виробництво вітчизняного озброєння. Зокрема, йдеться про ракети, снаряди, двигуни тощо. За його словами, ми вже почали виробляти артилерію, гармати та розвивати нові технології в напрямку виробництва безпілотників. На думку президента, український оборонний комплекс має стати ключовою галуззю економіки. Присутні також вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув, забезпечуючи оборону України. 13 квітня 22-го року українська ракета, це була ракета «Нептун», допомогла навести лад в українській акваторії Чорного моря. Завдяки нашому «Нептуну» ворожий флагман відправився, знаємо куди, саме туди, де йому і місце, як і всім іншим російським військовим кораблям, які прийшли з війною до нас. Це було дійсно дуже важливо, це було перше застосування нашої ракети в таких бойових умовах, і однозначно ми можемо сьогодні говорити і бути свідками, що це історичне застосування. Ми маємо знати свою силу, шанувати свій потенціал і шанувати всіх тих, хто це щоденно забезпечує. За витіканням таємних документів Пентагону міг стояти працівник американської військової бази. Про це пише видання Washington Post, яке провело власне розслідування. Тим часом в Білому домі не поспішають висувати власні версії та спростовувати чи підтверджувати викриту інформацію. Натомість істотно обмежують доступ до таємних даних. Що відомо про найбільше за останнє десятиліття витікання таємних матеріалів США? Ольга Ковальчук розповість. Молодий поціновувач зброї та працівник американської військової бази. Такий портрет імовірного розкривача таємних документів Пентагону визначили у Washington Post. Журналісти поспілкувалися з його друзями. Чоловіку трохи більше 20 років. Він тривалий час ділився таємною інформацією на платформі для любителів відеоігор. Там він відомий під псевдонімом OG. Це молодий харизматичний чоловік, який любить природу, Бога, спортивні машини та вогнепальну зброю. Перші документи викривач оприлюднив узимку. Це були докладні нотатки засекречених файлів про війну Росії в Україні. А згодом почав викладати фото роздруківок. Співрозмовники заперечують, що чоловік російський агент чи має проросійські погляди. Мовляв, він не підтримує ні Україну, ні Росію. А документи публікував, бо вважає, що американський уряд приховує правду. Нині він заліг на дно, очікуючи результатів розслідування Вашингтона. На широкий загал документи потрапили випадково, коли один із членів групи поширив їх на іншій інтернет-платформі. Я не розкриватиму особистість OG, тому що я переймаюся за нього. Він для мене як член сім'ї. Тим часом у Білому домі обмежують доступ до засекречених документів. До інциденту такою інформацією володіли близько тисяч людей. Тепер їх кількість значно менша. В адміністрації американського президента також закликають медіа бути відповідальними та не поширювати неперевірені дані. Щоб знизити вплив, який може мати публікація цих документів на національну безпеку США і наших союзників і партнерів, Міністерство оборони вжило заходів щодо обмеження доступу до цих документів. Ми віримо, що медіакомпанії відповідальні перед своїми користувачами та перед країною. Тому закликаємо уникати сприяння обігу матеріалів, що завдають шкоди громадській та національній безпеці. Однак ці заклики залишилися непочутими. І американські видання оприлюднюють щодень нові факти з розсекречених документів, зокрема про війну в Україні. За злитими даними, у Пентагоні нібито переконані, що війна триватиме і після 2023 року, оскільки жодна сторона не досягне вирішальної переваги, а бойові дії зайдуть у глухий кут. У документах також містилися дані про нібито слабкість української ППО та плани щодо потенційного контрнаступу Збройних сил. Хоча американські медіа стверджували, що після витоку інформації Україна змінила свої плани, у Києві досить стримано відреагували на інцидент. Кажуть, інформація містить серйозні неточності, і до цього цілком ймовірно причетна Росія. А та інформація, яка відповідає дійсності, вона вже втратила актуальність. Тобто це мікс правди та неправди. Тому моє
припущення, що ця акція була зроблена навмисно, щоб, я її називаю, спеціальна інформаційна психологічна операція. Бенефіціаром цієї операції, звісно, є Росія та її союзники або прихильники. Мета цієї операції – понизити рівень довіри між партнерами Сполучених Штатів, в першу чергу, інших країн. А і для мене це цілком очевидно зрозуміло. У злитих документах йшлося і про те, що Єгипет мав намір таємно передавати Росії тисячі ракет, а Сербія – надавати військову допомогу Києву. В тамтешніх урядах спростували цю інформацію. З документів Пентагону також випливає, що найманці Вагнера намагалися купити зброю у Туреччини. Та особливий резонанс спричинив факт шпигування Сполучених Штатів за близькими союзниками. Зокрема, йдеться про Південну Корею, Ізраїль та Україну. І тепер американські чиновники занепокоєні, що інцидент може підірвати міжнародні відносини. Тому Вашингтон веде консультації з союзниками, а також перевіряють автентичність документів. Частина з них підроблені. Немає жодних виправдань, тому що такі документи є у відкритому доступі. Вони не повинні бути суспільним надбанням, вони мають бути захищеними. Ми знаємо, що деякі документи були підроблені. Я не говоритиму про правдивість усіх документів. Міністерство юстиції та американська розвідка здійснюють масштабне розслідування витоку. За справою особисто стежить Джо Байден. Як ви знаєте, триває повномасштабне розслідування за участі розвідувальної спільноти та Міністерства юстиції. І вони наближаються до розкриття. Але я не маю відповіді. Я не занепокоєний викриттям інформації. Я занепокоєний тим, що це сталося. Але, наскільки мені відомо, на тепер немає нічого, що могло б мати значні наслідки. Інцидент вже назвали найбільшим витоком секретної інформації Сполучених Штатів за останні 10 років. Ольга Ковальчук, П'ятий канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Мільярд євро Рада ЄС затвердила виділення такої суми грошей на боєприпаси для України. Йдеться про ініціативу, яка передбачає закупівлю протягом року 1 мільйона артилерійських снарядів. Частину з них візьмуть із запасів ЄС, а решту придбають у європейських заводів в Польщі, Німеччині та Франції. Це рішення прискорює постачання на спільні закупівлі артилерійських боєприпасів, яких нині найбільше не вистачає українським військовим на полі бою. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України ЄС виділив понад 4,5 мільярди євро на допомогу нашій державі. З сьогоднішнім рішенням ми вводимо в дію першу частину історичної угоди, досягнутої лідерам ЄС, щодо підтримки негайного постачання артилерійських боєприпасів для українських збройних сил на суму 1 мільярд євро. Немає кращої демонстрації єдиної рішучості та прагнення ЄС продовжувати підтримувати законне право України на захист від жорстокого російського агресора.